Це давним-давно була пора зробити. Це дуже зручно. Знаєте, у мене в самій така ситуація колись була. От гривні не вистачало, я стояла на Північному, чекала 20 хвилин, щоб тролейбус сісти, бо не було. От карточку провів і все. Це по-перше. А по-друге, ну, в рамках карантину це, по-моєму, обов'язково треба зробити. Безготівкове, щоб налічку то лишній раз не тримати в руках, не наражатися на небезпеку, на коронавірус. Це зручніше буде набагато, я теж бачила цю інформацію, читала це. Це займає 3 секунди, це набагато швидше для кондуктора, але не завжди зручно для людини, тому що не завжди під рукою є картка, чи не завжди є встановлена на телефоні пайпас, чи того подібне. І старшим людям набагато важче, тому що не всіх людей старших є телефони і картки. Тобто, ну, це дивлячись, з якого боку подивитися на це все. Дуже зручно. Я рахую, що дуже зручно. За карантин я, наприклад, за себе можу сказати, я за карантин взагалі відвикла тримати готівку в руках. Якось так нічого не працювало, приходилось розраховуватися карткою, так що мені кажеться нормально. Картковий розрахунок, він присутній і досить удобно. Понимаєте, тому що от виходить, як вам сказати, їдеш на роботу зранку, да, виходить, ти там 100 чи 200 гривень, а заходиш, проблема з розрахунком. А все-таки, якщо цей портал буде працювати на транспорті, не тільки ну, в тролейбусах і маршрутах, то це дуже вигідно. Потрібно, так би було краще. Ні, ну, це перший крок до, скажімо так, до Європи, тому що в Європі практично у всьому транспорті розраховується карткою. Ну, перші кроки потрібно робити, я рахую так. Але діло в тому, що, мабуть, не у кожного картка є. Ну, взагалі це позитивно. Я тільки за. Це класно, звичайно, потрібно. Це ж прогрес. Я думаю, що потрібно, якщо частина громадян розраховується смартфонами або картками. Звичайно, це зручно, звичайно, це потрібно, так? 100%, да. Я теж вважаю, що це дуже потрібно, тому що я приїхав з кордону, і я взагалі не уявляю своє життя там без картки, тому що там ну всюди ти картку розраховуєшся. А тут треба готівку з собою таскати, і не класно. Тому я вважаю, що це дуже корисно. Це потрібно, але, можливо, не дуже зручно, бо не всі звикли до цього. Але треба щось нове вводити. Так, це дуже зручно, особливо, коли біля тебе, біля дому немає банкомату. Можеш розрахуватися карточкою і не носити з собою готівку. Тим паче, в сьогоднішній ситуації з карантином, з пандемією можна розраховуватися і не носити з собою готівку. Я думаю, що так, це було б дуже класно. Це зручно, тобі не потрібно використовувати готівку і квиток. Не потрібно витягувати це з гаманця гроші, просто рахувати. Я думаю, що це було б дуже добре. Дякую. Більшість людей вже давним-давно перейшла на картки.